Почнемо з більш такого романтичного. Я прошу вибачення. По-перше, в мене дуже багато нема партитур. Що пам'ятаю, що не пам'ятаю, ви розумієте? В Маріуполі такий скарб програми залишився, бібліотеки такої ні в кого нема, вся особиста, своя. Всі оркестровки, все абсолютно. Березень місяць був вже, середина березня, всіх відправляв, думаю, ну ще пару тижнів, все, закінчиться. До 21 квітня виїхав звідти, а бачите, після часу, рік уже, кінця немає. Все, все, будь ласка. 4, 2, 3. Чу-чуточку. Темпик нормальний такий, да? Чу-чу. Прекрасно, кларнетки, прекрасно. Раз, два, три. Прекрасно. Хорошо. Спасибо, дякую. Ви щось змогли з собою вивезти, коли виїжджали? Три собачки. Ноти, інструменти. Це скарб, три собачки. Переводки. Ну, я їх там, вони, в принципі, мене любімі називаються. А взагалі, ну так, ну, двор тер'єр. Ну, взагалі, це по четвертому, п'ятому поколінню це шпіці. Як місто виглядало, коли ви виходили? Пустеля, повністю все. Згорівши. Я перший раз побачив, як бетон горить. Страх пройшов. Якось так все ходив я. Йдеш, один труп. Повертається через пару-тройку годин. 10 лежить уже. Снайпери працювали, автоматчики скрізь там. Хоч там я переніс мікроінфаркт, коли я прийшов в філармонію, коли розбомбили все, украли все, покрали все. Оргтехніку, обладнання технічне, звукове, світове, фраки, бабочки і запонки. Кому потрібні? Мої, персональні. Бабочки, фраки, запонки. Костюми, рубашки, у мене було все, у мене цілий гардероб був в філармонії, нічого не залишилося. Я коли був там, я 2 місяці не роздівався. Я думав, що в мене одежа вросте в тіло. Коли в Донецьк потім вивезли, приїхав, коли душ, мені зараз якось так даже дико стало, що забув це відчуття. Що з колективом, тим, який з вами грали? Колектив скрізь, по всьому світу. Виїжджали хто як міг, хто через Росію, в Грузію, хто через Росію, Балтію, в Балтію, в Європу, хто в Україну, в Україні десь там теж. От, ну, десь 5 струнників, ну, з камерного оркестра, десь 5 залишилось. Ну і грають високу класику негодяю Путіну. Вони це по-другому я сказати не можу, тому що він господин. От, ну що ж, співають «Я люблю тебе, Росія» і «Путін наш президент». Розкажіть, хто тут зараз грає, хто у вас грає? Безумовно, раз ми поновили творчу діяльність і роботу філармонії, поновили в умовах, оскільки місто окуповано. Ми тут як, ну, як тимчасово особи, котрі переміщені, от, ну, в Києві вирішили поновити діяльність камерної філармонії і його стержнього колектива, це камерний оркестр «Ренесанс». Безумовно, нас тут всього 4-5 музикантів. От добрали з Луганської філармонії, з Харківської, з Сєвєродонецької, з Запорізької добрали десь 6-7 осіб, ну і десь десяток просто сумісників, котрі працюють в Києві в оркестрах, в філармоніях, в театрах. У нас вийшло, ну, 21 музикант, так як потрібно, як все. Чисто струнний оркестр. От ми працюємо вже з лютого місяця, скоро півроку. У вас же ж назва така, відродження. Назва, відродження, так, да, да, все, назва, да, ми відродились. Ми відродились і, в принципі, стараємося якось так, ну, все рівно музика вічна. Раз. Прекрасно. Также.
чуть-чуть і раз. Раз, два, три, два, два, три. 51 рік на сцені є, я 45 Маріуполю віддав. Приїхав тимчасово на півроку. Після строкової служби з Ростова приїхав. В консерваторію в Астрахані закінчив, строковий служив на півроку. Десь до літа, а потім в оперний театр або філармонію кудись. І залишився працювати по цей час. Маріуполь за що? Любили. І любите. Ну, як сказати, Маріуполь. Ну, так от вийшло. Залишився, де все. Тяжко утриматися від цього питання після удару по драматичному театру. Я бачив це все. Перед це мене на очах. Тому що мій будинок виходили вікна на драматичний театр. Я це в себе. Я вийшов, вигуляв собачок. От і вийшов, залишив їх вдома. І вийшов, йшов у філармонії. Це було 16-го десь зранку, там 9, пів 10 чи пів 9, не пам'ятаю коли. І я якось так вийшло, що я пішов, з другої сторони зайшов, я йшов там напросте через церкву, а то завжди пішов, ну, по другій стороні. І тільки дійшов до, там у нас піцерія була на першому поверсі, розбита вся вже. Я дивлюсь, якийсь літак літає, щось там. Ну, я знав, що це вони літають, ну, я не думав, що бомбу кине. Я призупинився, думаю, ну, сховатися куди. І в цей момент шарахнуло туди, мене в ударну хвилю занесло аж в піцерію. Але після того залишатися, ви ну, теж там, в філармонії? Ну, я не наважився покинути це все. Там люди були 91, 94 роки, котрі років по 10 не ходили. Скільки людей було, зрештою, ви думаєте? В філармонії? До 1200 було. Чесно скажу, що в філармонії ніхто не думав би в Московичі робити. Там просто неможливо було зробити, тому що там нема де. Там підвал самий простий такий, що там наверху топне ногою, так можна провалитися до самого низу. Там нема бетонних плит, нічого. Стара будівля там 60-х років. Ну, вийшло так. Ми потім там в підвалі трошки десь осіб на 30 там поставили якісь ослони, поставили там що. Ну, вдруг хтось в філармонії там захоче. А вийшло потім так, що всі люди туди прийшли. А до вас там приходили росіяни? Звісно. Це буквально в перших числах квітня. Як тільки зайшли туди ДНР і росіяни, зразу до мене о 5 годин ранку прийшли і ну, пропонували, що ви повинні залишитись тут працювати. Директором філармонії, диригентом, все. Я говорю, я про українські люди. Ну, вони прийшли від конкретних людей з Донецьку. Від конкретних людей. От, і якби вони просто так, не від конкретних, так просто, щоб це було, вони могли б мене вбити так, як і вбили херсонського диригента, ви розумієте? Ну, так, вони сподівались на те, що я все-таки дам згоду. Ні страха, нічого не було, якось так я говорю, що ні, я це робити не буду. Потім зараз приходив, значить, давайте будемо вчити гімн ДНР на парад перемоги, будемо це все грати. Я говорю, я не знаю, ні ДНР, ні гімн ДНР. Це державу таку я не знаю. Як? Ну, то я не знаю таку державу. У мене в пам'яті такої держави нема ДНР. Якщо раз немає держави, значить немає гімна. Попавши в ту ситуацію, в общем, то я не повинен був бути живий, залишитись, не повинен. Вижив. Цілий не тронутий, навіть царапини немає. Навіть царапини немає. Нічого. Приніс все. Це таке велике щастя і везіння. Раз-та-та-та, раз-ти-та-та, раз-ти-та-та. Хорошо. Скрипочки, раз. Кажу, ви пережили дуже багато, і ваш колектив. Що найбільше ви зрозуміли зараз для вас має значення? Ну, я себе чувствую щасливим, що я маю нагоду працювати там, де я хочу. Займатися тим, що я можу. Насолоджуватись тим, що я роблю. Тому що, ви розумієте, таких музикантів, котрі відгукнулись на те, щоб працювати зі мною, щоб поповнити ряди камерного оркестру «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії, ви розумієте, це дорого стоїть. От, тому що тут дійсно тут корифеї київської сцени, корифеї Києва. І до мене основне, що я просто
Я насолоджуюся цією роботою. Я працюю кожен день дуже багато. Я сплю буквально 2-3-4 години, не більше. Я не відчуваю своїх років. Я бігаю, як бігав. 20-25-30 тисяч кроків кожен день роблю. Не спеціально, просто так оце. І все роблю сам, все, не знаю. 20 років ще хочу. А по-людськи, в відносинах, в професійних відносинах між людьми, що ви, можливо, переоцінили після цього, як виїхали, після того, що пережили в Маріуполі, після того, що побачили? На пусті речі не потрібно витрачати час. Тому що час іде, і часу завжди обмаль. Хоч це буде 40, хоч і 30, хоч природиться. Просто то, що старатись от, максимально використовувати раціонально все. Час для роботи. Ну, відпочивати я не вмію, я скажу чесно. Я не вмію відпочивати. І це, як сказати, ну, не мій дар. Це я точно знаю. Я не вмію. Я от концерт закінчився, півгодини посидів часу. Я вважаю, що я відпочив все. Що ми будуть ваші музиканти грати в книжковому арсеналі? В основі буде барокова музика. Бах, Вівальді. Так, в основному. Подивимося, що ми Бакеріні щось додаємо таке. От. Тим більше це буде так більш, ну, для такого концертного виконання. Це для концертного виконання, тим більше, ну, називаємо, на пленері, на повітрі. От. Беремо такий чисто італійський варіант. І це чисто буде, ну, скрипкова музика, камерна музика. Буде приємна музика, вона буде приємна для слуха, приємна для сприйняття, така, в общем-то, для настрою. Все буде добре. Прекрасно. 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 Вот так свободненько. О! Все равно, оно все равно свободно, но зато логично.